Взяти до рук кулемет, потримати гранатомет і посидіти у броньованій автівці могли сьогодні учні Хмельницького училища номер 11 на уроці, присвяченому військовій тематиці. Воєнна техніка. Хорошо. Потрібна для наших хлопців. Першокурсник Владислав Горищин каже, вперше сів за кермо бойового броньованого авто. Адреналін по тілі йде, і все цікаво, все хочеться подивитися, все. Дуже, дуже радий, що приїхали військові до нас, що дали нам таку змогу подивитися на все. У майбутньому, розповідає другокурсник училища Назар Дідух, планує пов'язати своє життя з армією. Беру вперше, відчуття змішані. Нікого такого ще не бачив, цікаві відчуття, коли береш таку зброю в руки. Не до кінця розумієш, як нею користуватися. Я думаю, в майбутньому служити у Збройних силах України, захищати нашу державу, наш суверенітет від загарбників. На військово-патріотичному заході учні вищого професійного училища номер 11 мали змогу ознайомитися зі зброєю, а також із військовою технікою. На польових зборах стріляли. Тако на хвилинку потримати, то вже вистачає. Важковата зброя. Я не знаю, що я буду служити, ну, думаю, прийдеться йти. Учнів пригощали кашею з польової кухні, говорить кухар-прикордонник Тарас Войцещук. Будемо готувати сьогодні хлопців кашу гречаною з тушонкою. Готуємо на кухні польовій, на дровах. Каша буде смачна, чай буде на сьогодні. Смачна каша, дуже смачна, думаю, піду по добавку. Каша з м'язком. За словами військового капелана Віталія Півнєва, подібні заходи дають можливість долучати учнів до військової справи. Це можливість дітей, майбутніх захисників, старшокласників, випускників ВПУ спробувати себе у військовій професії, поспілкуватися з військовими і зрозуміти, що за військовими сьогодні майбутнє, за цією сферою сьогодні можливість здобути і фах, можливість здобути і кар'єрний зріст. Приємно, що сьогодні представлені зразки натовської зброї, зброї, яка сьогодні має наблизити перемогу. Якраз оті хлопці, молоді, які сьогодні, заради яких ми сьогодні проводимо ті заходи, заради яких сьогодні наші Збройні Сили боронять нашу державу, це є наше майбутнє і їм відбудовувати нашу державу. За словами Василя Селізара, у вищому професійному училищі номер 11 навчається 480 учнів. Михайло Жиле, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.